Всем привет! Я сегодня впервые иду на концерт Yellow Power. Одні з перших, хто зможе це послухати. Что за выявы на поштовках? Що за вияви на поштовках? Ну, це докладно невідомо. Такі поштовки ми видимо історію були знайдені в некій шухляді. Акуля нема на стримінгах. Будь ласка, дарите. Розбирайте. Дарите по две. Дайте батькам. Дякую. Дякую, що прийшли. Я вже бачу, що пройшли поштовки.